Днями в російських телеграм-каналах з'явилася інформація про те, що нібито в Чорноморському університеті імені Петра Могили розміщуються військові. Все показуємо одним кадром, аби ви теж могли подивитися, як зараз там все виглядає. Хол університету, зазвичай тут завжди багато людей, багато студентів. Пропоную зараз пройтися першим поверхом, подивитися, що тут і як. Це університетська їдальня, одне з найбільших приміщень в ЧНУ імені Петра Могили. Як бачимо, зараз воно порожнє. Найбільша читальна зала університету, теж величезне приміщення, але загалом тут більше нікого немає. Так, це ще одна частина внутрішнього дворику. Як ми бачимо, тут ніякої військової техніки, ніяких військових немає. А той же взагалі. Якщо росіяни ще й вдарять по могилянці, це буде черговий злочин проти людяності, тому що тут навчаються люди, тут працюють люди. Це один з найкращих закладів освіти Півдня. Як ми бачимо, сьогодні тут ніякої небезпеки немає. Криша і там стіна.